Я вас, от, хто має відношення до аграрного сектору, прошу вас, переконуйте на місцях. Ви подивитеся, нас вже зараз, ми зараз як на старті з Івано-Франківської області. І Вишиванюк їм конкретно, він їм руки викручує, я вже так не можу, я ще згадаюся. А він там по-грубому. І що ти, ну але що ти по-грубому, не по-грубому, коли в районі 16 корів, то мені сказав голова райдержадміністрації, вже мене не піднімайте, я особисто, особисто буду там по допомозі. 16 корів на район. Дуже низькі закупівельні ціни на свинину, наприклад, продати неможливо. То для того, аби такі ціни не були, держава запроваджує аграрну біржу. Пам'ятаєте, як воно колись в селі нас було? Були такі заготівельники. Він підписував договір. Я така, то свого боку, він з такого боку то. І він дає жом, він дає то, така то його ціна, а ми зобов'язуємося спочатку там червячка чи там далі. Що це вертається зараз назад? І ще одне, дуже вигідно тваринництво зараз, бо десь близько 2 мільярдів гривень передбачено в бюджеті на дотації сільськогосподарському товаровиробнику на здешевлення кредитів. Що у нас було до того часу? На голови. Почали дописувати, приписувати і вигравали хто? Вигравали ті багаті латифундисти, менше пропадали. Тоді поставили продукцію, почали один одного купляти, перепродавати молоко. Тепер все просто робиться. На кредити. Ти взяв кредити на розвиток, там, ферму ти хочеш будувати, ось тобі на здешевлення банку кредит, щоб ти не мав на 30%, хоча б там 18%.